Вже другий день в оселях тернополян немає гарячої води. Комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» заборгувало 2 мільйони гривень за електроенергію. «Тернопільтепломіськенерго» відключило боржника від електропостачання. Коли тернополяни будуть з гарячою водою і чому їх не попередили про незручності? Про це Валентина Павлишин. Гарячу воду в Тернополі відключають не вперше. Така ж ситуація склалася на початку липня. Тоді борг перекрили коштами з міського бюджету. В другій половині липня і в серпні тернополяни були з гарячою водою. Підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» звернулося за кредитом до одного з державних банків та до податкової служби з проханням повернути частину податкового кредиту, який існує на підприємстві вже кілька років. На жаль, процедури, встановлені в банку, тривають вже 4 місяці. Ми очікували відповіді в середині, в перших числах, в першій половині липня. Відповідь до сих пір не отримали. Хоча все ще міської ради прийняли рішення на дозвіл на отримання нами кредитної лінії, яка періодично дозволяла закривати ці проблеми влітку. А процедура, яка пов'язана з поверненням податку на додану вартість, встановлена законодавством. І навіть не дуже залежно від рішення або якогось розпорядження окремих осіб податкової інспекції. Заборгованості з податків підприємству немає. Відповідь про те, що «Тернопільміськтеплокомуненерго» має право на повернення ПДВ, його керівник отримав лише в кінці минулого тижня. Кошти можуть надійти лише у вересні. Так знову виникла заборгованість, яка збільшилася через те, що тарифи за електроенергію в серпні для підприємства зросли майже на 32%. У зв'язку з тим, що ми до останнього моменту очікували відповіді по поверненню податку на додану вартість, ми не, це наша провина, не попередили завчасно, що може виникнути така ситуація з припиненням гарячого водопостачання. І 31 числа наші партнери-енергетики в черговий раз нас попередили і припинили подачу електричної енергії на об'єкти, які в нас працюють по Тернополю. За словами директора підприємства, він робить усе можливе, щоб тернополяни могли отримати якісні послуги вже у найближчі дні. Та гарантії, що ситуація не повториться найближчим часом, немає. Тарифи на послуги за теплопостачання переглядатимуть лише в середині вересня. Внаслідок різниці тарифів «Тернопільміськтеплокомуненерго» боргує ще й за газ. На думку Андрія Чумака, гарантії, що споживач отримає якісні послуги, він зможе дати лише після того, як зміниться законодавство. Крім того, ми по гарячому водопостачанню працюємо в схемі технологічній, яка будувалася з такої ідеології, що поменше використати матеріалів, а всі недоліки закрити потім підвищеним споживанням енергоресурсів. Для того, щоб її перебудувати, нам треба, в якому разі ми уклали кредитний договір 5 мільйонів євро, передбачено, вдалося переконати грантодавця, що ми не зможемо це окупити і в вигляді гранту. 5 мільйонів – це саме на те, щоб відійти від схеми підготовки гарячої води, яка сьогодні є, і перейти за та, яка є в Європі. І ще ми отримали зараз підтвердження два тижні назад Світового банку. Не знаю, чим воно закінчиться, Світовий банк через Міністерство фінансів, що там ще на всю останню частину міста ще 10 мільйонів доларів, але вже кредиту. З тим, щоб ми відійшли від тої схеми підготовки гарячої води на сьогоднішній день, яка є.